Вітаю, друзі! Як ви думаєте, перелітними можна називати тільки птахів? Якщо вважаєте, що так, то я вам скажу, ви помиляєтеся. Знайомтеся, це Данаїда Монарх. Один з найвідоміших у світі перелітних метеликів. Взагалі, міграційна поведінка властива не тільки монархам. Серед лускокрилих також мігрують більш як 250 видів. Зокрема, відомими мандрівниками на великій відстані є Білан Катопсілія флорелла, сонцевик будяковий, язикан звичайний тощо. Але тільки данаїди-монархи здійснюють подорожі на відстані понад 4 тисячі кілометрів. Монарх – одна з небагатьох комах, які здатні перелітати через Атлантичний океан. Під час міграції їх помічають у Східній Європі, на Азорських островах, у Швеції, Іспанії, на крайньому південному заході Великої Британії, на Далекому Сході, у Новій Зеландії, Північній Африці та на Гавайських островах. Оскільки монархи такі заповзяті мандрівники, науковці відстежують їхні міграції, наклеюючи на крильця спеціальні мітки. Справжньою цариною монархів є біосферний заповідник метеликів монархів. Природоохоронний резерват на території мексиканських штатів Мучоакан та Мехіко. Тут водночас зимують 8 колоній метеликів, які загалом нараховують понад мільярд особин. Під час зимівлі монархів деякі хвойні дерева в резерваті можна помилково прийняти за листяні. Настільки щільно їх вкривають метелики, занурені в діапаузу. Ще один цікавий факт. Знерухомлені на зимівлі монархи залишаються майже невразливими, принаймні з боку птахів. Гусінь монарха харчується листям рослин роду ваточник. Їдкі рослинні соки накопичуються в тканинах гусіні та зберігаються також у тканинах дорослих особин. Тож птахи віддають перевагу іншим, більш їстівним комахам, а монархів не чіпають. Я стверджував і стверджую, що світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!